Зараз в лікарні Княгининська майже 300 місць. Щороку ними користуються понад 7,5 тисяч красноучан. 1,5 тисячі на рік може обслуговувати об'єднане інфекційне відділення. Там функціонують 50 ліжок, 30 дорослих і 20 дитячих. Інфекційне відділення теж один із лучших проєктів. Значить, воно боксировано. Здесь 17 боксів, 9 на второму этажі і 8 на першому этажі. Что мы смогли достичь в результате реформирования и что нам помогло в улучшении? Значит, первый этаж, заменены окна, двери во всех боксах. Теперь мы спокойно можем заходить с улицы. Больные с любыми инфекциями могут находиться в нашем инфекционном отделении. Инфекційне відділення називають об'єднаним, бо туди перейшла частина місць із закритого в лікарні Краснолуцька. Ще один новачок – колишній шкірно-венерологічний диспансер. Тепер він – підрозділ Княгининської. Територією йому поступилось дитяче відділення. Наш дневной стаціонар рассчитан на 30 коек, которые развернуты на базе больницы Княгининская. Здесь отдельное наше крыло. Здесь находятся наши больные, совмещенные стационары, это и кожный профиль, и заболевания, передающиеся половым путем. Здесь, если вы видите, у нас все подготовлено для больных. Процедурный кабинет, у нас есть манипуляционный кабинет. Здесь находится палатная медсестра, которая оформляет документацию при оформлении наших больных. Розташоване окремо, але теж частина Княгининської – психоневрологічне відділення. Саме це приміщення дало початок міській лікарні. Цьогоріч тут проводять ремонт. В колишньому поліклінічному відділенні розміщують палати. Загалом 60 місць. Полностью реконструировали первый этаж, поликлиническое отделение. Здесь теперь есть 7 палат, 2 туалета для женщин и для мужских, сестринская, процедурный кабинет, хозяйственные комнаты, раздевалка для сотрудников, комната отдыха. А поликлиническое отделение? Поликлиническое отделение находится рядом на территории нашей больницы. А це ще одна гордість лікарні – урологічне відділення. Щороку тут проводять понад 1000 операцій, відтепер ще й безкровні. Для цього придбали цисторезектоскоп – прилад, який в нашій області був лише в лікарнях Алчевська і Луганська. Тож тепер чимало краснолучан зможуть безкоштовно лікуватись в рідному місті. Адже від урологічних проблем страждають майже 80% чоловіків старших за 50. Це те, чим производиться резекция. Это называется аппарат для трансуретральной резекции ткани предстательной железы при аденоме или, как правильно сказать, гиперплазии предстательной железы, образование, новообразование мочевого пузыря и кровоточащих сосудов. Называется цисторезектоскоп операционный. Вот. У нас есть также нулевая оптика, для него это предназначено для рассечение структур мочеспускательного канала после травм у мужчин. В основном это шахтеры после ушиба, повреждений, разрывов уретры, частые травмы в шахте, это там раздавленные травмы таза. Також цьогоріч лікарні довелось потіснитись, щоб поділитись приміщенням з поліклінікою номер 1. На Княгининську перейшла частина місць звідти. В лікарні провели ремонт. На роботи лише в інфекційному відділенні витратили понад 200 тисяч гривень. Як поставляться до змін пацієнти, планують оцінити вже незабаром, адже з настанням холодів хворих у лікарні побільшає. Ірина Кобідата, Ігор Мухін, новини телекомпанії «Луч».